Обладаючи талантами Божіми, маючи великий дар Візантійської святої православії, русини рахують, що то великі і благодатні множественні таланти. Русини – талановитий народ. Всяку роботу знають, прекрасно пишуть стихи, пишуть произведення, а які строїтелі, а які великолепні співаки і танцори. Найголовніше – ми народ Божий, мирний, благословенний, талановитий. Нам Господь каже, не смієте бідкатися в всьому світі, що талантів немає. Опасна затея. Якщо ти будеш такое говорити, Бог дійсно остаток твоїх способностей забере. Согласно цієї притчі, тот, котрий мав 2 таланти, 5, приобріли ще 5, і тот 2, котрий мав 1 талант, закопав у землю і сказав, що Господи, я знав, що ти жорстокий, я твій талант закопав. От ти маєш твоє, та й у грубій формі указав остаток. Господь сказав йому, рабе лукавий і лінивий, ти Богом сотворений на добрі діла. Ти Богом сотворений, щоб бути не скотом, не звірем, не одурманеним чиновником, не збісившимся цесарем. Ти маєш бути християнином. Почому ти, хоча 1 талант не вклав у діло, не примінив создати сім'ю, бути добрим громадянином, добрим бути робочим? Почому ти закопав талант? Ти що думав, що якщо накрадеш, та без талантів виживеш? Один проповідник одного разу сказав, більшість багатих людей стали багатими через те, що награбили і накрали. Можна з ним соглашатися или ні, но ми много раз видимо, що не таланти допомагають чоловіку стати багатим, а некий злочин. Це путь не християнський. Ми кажемо, Господи, трудами своїми ми заробимо менше, но такое солодкое, такий той добрий хліб, та коли з водою не є навіть і молока в домі. Хліб із водичкою, такий добрий, такий милий, і рядом сім'я, любима жона, красні діти, сформовані внуки. Не є багатства більшого, як бути з Господом і радуватися, і видіти награду Божу перед собою. Не мож більший страх придумати, як олігархам і багатим, коли вони, забивши за Слово Божоє, закопавши таланти Божі і розкопавши таланти сатанінські, обманювати, оббирати, вкрасти, і стали багатими, і подумали, що етім вони стали розумніші. А ведь вони відпали від Бога, а ведь вони відпали в грубій формі. Ми же в церкву свою приймаємо через сповідь, коли священник видить, що чоловік готовий причаститися, проявив смирення і покаяння, причащається. Бог ізбрав нас для Царства Божого. Перві християни не пропускали нікого в свою середу. Кий чоловік був безбожником, невіруючим, іди собі. У православних є ще воспоминання про першу апостольську літургію, коли діякон каже «Оглашенні і зайдіте». Радіо Лада. Радіо Лада. Оглашенні – то люди, котрі готувалися до крещення, до прийняття віри. На літургії, коли вони дійшли до оглашених, послухали апостол, Євангеліє, проповідь, виходили вон із храма. Двері закривалися, тоді диякон казав, «Є лицевірні, єдині вірні, паки і паки, миром Господу помолимося». Сьогодні у нас не є можливості так поступати, бо практично всі люди хрещені, хоча в число оглашених святі отці приписують людей нерозкаяних. Грішник, навіть хрещений, є чоловіком до покаяння, отпавшим від церкви, тобто оглашенним. Доки се не розкає, треба Бога виганяти вон. Церква благословила всім бути на літургії до кінця, на літургії вірних, коли вже приймається таїнство Євхаристії, тіло і кров Христова. Апогей, висота, центр літургії, в котрій ми, християни, тут на землі ще будучи, уже сме наслідники Царства Божого.
ми вписані в книгу жизни на небі. Тут на землі нас можуть виписати з патріотів, виписати із всяких там мудрейших. Най собі роблять, що хочуть. Най се все телевидение розорве від лжи і обмана. У нас чітко звучить: вірую, Господи, і сповідую. Як ти воістину Христос, Син Божий, прийшов в мір сей грішних спасти, от котрих перший я. Поможи мені, Господи, бути змією в всьому світі, обійти препятствия, котрі надумали кесарі цього світа. Поможи мені, Господи, бути голубом у відношенні до людей, до друзів. Поможи мені, Господи, сформувати свої таланти, щоб їх не закопав їх. Якщо ти лікар, не йди на базар торгувати, іди лікувати людей. Талант, приміни його на служення людям, державі, бо лише тоді, на страшному суді, коли виясниться, що ти один лиш талант мав, но ти його примінив, Господь і тобі скаже, як і другим: рабе, роботящий і вірний, ти маленько мав талантів, менше, чим другі, но ти не менше потрудився од них. Зайди у радость Господа, заходи в Царство Божоє, бо весь малий у малому вірний, у великому, над великим тя в царстві покладу. Колись апостол Павел написав слова: я хоч найменший з апостолів, він був малий ростом, но я найбільше потрудився. Боже, благослови наших людей, щоб ми ніколи не плакали, що талантів не маємо. Кожен має талант. Поможи нам ті таланти вкласти на служення Богу, церкві, державі, народу, нації. Бо тут на землі ми будемо відчувати, що ми живі люди, не одурманені, не обмануті, а люди, котрі осознають, де лож, де правда. Путь, котрий вибирають не по підказці кесаря або міністра. Мене мнення міністру не цікаві. Мнення Христа і від всієї церкви Христової православної віри. Де істина, там іду і я. Можу мати покри покровом наших людей, щоб талантами своїми служили народу, державі, церкві, щоб се розвивали, розцвітали, щоб возростали духовно, щоб і тут на землі при мінімумі доходів і мінімумі талантів вказали образець труда і плодовитості. Бо так поступаючи, і тут на землі з тими плодами много радости приобріємо, честі, достоїнства, а в вічності разом зі святими наслідуємо Царство Божоє, царство талановитих, царство, коли таланти свої приобріли, примножили. Ви слухаєте передачу «Віра в Бога», православна християнська візантійська віра, яку принесли Кирил і Мефодій, прийнята русинами як Божий дар, як Божі таланти, які треба з любов'ю приумножити. Обладаючи талантами Божіми, маючи великий дар візантійської святої православії, русини рахують, що то великі і благодатні множественні таланти. Русини – талановитий народ. Всяку роботу знають, прекрасно пишуть стихи, пишуть произведення, а які строїтелі, а які великолепні співаки і танцори. Найголовніше, ми народ Божий, мирний, благословенний, талановитий.